Екологічні, економічні та комфортні білоруські автобуси на газовому пальному криворіжці вже оцінили. Незабаром їх може стати більше на дорогах міста. Проект рішення про придбання нових автобусів сьогодні обговорили на профільній комісії міськради. Один из самых важных вопросов долгожданных – это решение поставки автобусов для жителей нашего города с целью обеспечения качества перевозок жителей, граждан. В настоящий момент мы будем решать вопрос о выделении 25 миллионов гривен на приобретение 10 автобусов. Очікується, що ці машини вийдуть на міські маршрути у найкоротший термін. Ми просимо проєкт нашого рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Міський тролейбус» на укладання договору фінансового лізингу на придбання комунального транспорту автобусів. Вони працюють на природному паливі, це природний газ. Ну і дані автобуси зможуть покращити екологічну також проблему, яка є в нашому місті. На яких маршрутах курсуватимуть нові автобуси, ще не визначено, але те, що вони здатні одночасно перевозити до сотні пасажирів, а відтак відчутно покращити транспортне сполучення для будь-якої категорії городян, це дійсність, підтверджена позитивним досвідом експлуатації таких автобусів. Під час засідання депутати комісії розглянули також питання благоустрою, роботи комунального підприємства «Швидкісний трамвай», розміщення реклами та утримання домашніх тварин. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов, «Цей день».